Лейтенант на мить розгубився від такого повороту в їхніх стосунках, але сів і скоса позирав на обличчя свого ката. Сірі рухливі очі того раз за разом застережливо лупали на двері землян. «А взагалі ти пробач, сам розумієш, доводиться, а то з командою і все, кінець. Тож часом ліпше вдарить, правда ж?» Гайдаючи на столі вогник, Чернов почав ходити по землянці, спиняючись і розважливо гомонячи до Климченка. Здається, ніщо не здатне було вивести його з душевної рівноваги. Такий він не то рубко впевнений, розмірений, охайно, навіть елегантно вдягнений. На його стриженій під бокс білявій потилиці ворушилася рожева зморшка. «Між іншим, тобі випала, можна сказати, удача. Не кожному дається така можливість реабілітувати себе. Перед німцями особливо трудно. Але вони таке цінують, можу запевнити. З власного досвіду, я так само колись чекав кулі. Таких вони, звичайно, враз до стіни, разом з комісаром. Мусив доказати дещо. І ось бачиш, замість кулі – мундир». Він з хвилинним задоволенням обмацав свій коротенький френчик з невеличкими срібними погонами. «Правда, за совєтів чин вищий був, довірливо», – повідомив він. «Що за натяки? То він такий, колишній політрук, командир, штабіст який-небудь», – гадав лейтенант. «Марно стараєшся», – вовкувато сказав він, – «не на того напав». Чернов раптом спинився і крутнувся до Климченка. Вираз його обличчя не змінився, тільки ліве око якось недобре округлилося. Він стишено, начебто для того, щоб не почув вартовий, з надвору сказав: «А ти той не дуже. Між іншим, вибір у тебе не вельми багатий. Або ти виступиш, або в землю ляжеш. Сьогодні ж». Климченка після всього, що трапилося, погрози могли тільки довести до краю. І він схопився за Слінчика. «Ну і чорт з вами, стріляйте! Все одно застрелите! Що, до своїх відпустите, сволот?» Чернов холодно посміхнувся. «Не кип'ятися. Врешті ми можемо зробити, що треба, і без твоєї участі». Він ще почекав, і видно, щоб не стояти так груди в груди з цим обірваним, скривавленим чоловіком, зайшов за стіл на своє місце. Там з якоюсь багатозначною поважністю взяв винятий із сумки аркуш список особового складу першого взвода автоматників. «Командир першого відділення головного Іван Фомич, єфрейтор Опенкін Петро Петрович, червоноармієць Язов, Гаймадулін, ім'я по батькові не проставлено, непорядок, Чирков, Фьодоров, Хіль». І так 22 чоловік. В виборі позначень? Позначення, як же? Ну ось, адреса відома. Командир роти також відомий. Орловець, решта не біда. І самі зробимо. Тільки ти тоді, звісно, злись на себе. Без заслуг залишишся. Перед німцями, а там заслуги за тобою подвоїться. У квадрат зведуть. Зрозумів? «Як це? А так, подумай, зрозумієш». Лемченко збентежився, ошоломлений, ще не до кінця усвідомленим, але безумовно якимось недобрим задумом цієї погані. І насторожно дивився на Чернова, а той, вже змінивши свій приємно стриманий вираз на затято офіційній, згорнув список взводу і притиснув його сумкою. «Ось так», – сказав він, сів і відкинувся до стіни. «То що вирішуєш? Що вони задумали? Що зроблять?» Билося в голові взводного розпачлива думка і поступово викреслювалася здогадка, від якої ж кинуло б жар. Климченко скочив і, хитнувшись, полигонув до столу. «Не маєте права, провокатори, сволота продажна!» «Тихо!» – суворо сказав Чернов і підвівся. Рука його твердо лягла на сумку, під якою був список. «Тихо, лейтенанте, спочатку покрути мозком. Не спіши», – закінчив він з якимось показним співчуттям. Климченко осатаніло дивився.
На дворі, певно, темніло, там чути було ліниві кроки вартового, десь далі байдуже до всього гомоніли, сміялися солдати. Тоненько награвала губна гармонь. Гади, що роблять гади? І треба ж було тільки вчора позначити вибулих, убитих і поранених. То Фатулін, здається, тільки не позначений. Вночі підстрелили, не встиг записати. Ні, цього допустити не можна, але як? І він зрозумів, що єдиний тут його вихід – схитрувати, що їх витонченому варварству треба протипоставити тонку хитрість. Одначе він, людина відкритої простої натури, відчував себе до того малоздатним. Основним, найголовнішим для нього тепер був список, і лейтенант вельми гостро це розумів. Йому важко було змусити себе не дивитись на притиснутий сумкою аркуш паперу. І все ж він кожною часточкою тіла відчував його там. Я ж боявся, що Чернов міг по чим-небудь здогадатися про його прагнення. Але не дарма, видно, його посадили на середині землянки. Кинутися до столу йому було важко. Тепер він не відчув собі необхідного на це спириту. Варто було придумати щось інше. І Климченко вирішив розтягнути час. А що я мав би говорити там? Понурим, але трохи рівнішим голосом спитав він. Чернов рухнув бровами, коротко зиркнув на нього і залапав на столі руками. О, це дуже просто. Прочитати. Де він тут у мене завалився? Ось, він знайшов серед паперів якийсь аркуш і, підвівшись, через стіл сунув його Климченкові. Лейтенант роздумливо оглядів папірець. «Дорогі громадяни, мої однополчани!» було надруковано дрібним шрифтом. «Бійці і командири полку відсволотай, місце залишили, тільки підставляй. Це звертається до вас колишній ваш командир, червоноармієць, знову пропуск і три крапки». Климченко зирнув нижче, і там також ішли пропуски крапки. Де містилися звороти ще чоловік до 15 із запрошенням у полон. Тут же була порада нагадати цим людям їх конкретні образи на радянську владу і перелічити блага полону. 700 грамів хліба, гарячі харчі з кавою, кожному ковдра, свобода від більшовизму, за бажанням костел, кірха або церква для віруючих, бійцям місце проживання яких було зайняте німцями, обіцялася відпустка додому. «Гарно розписали, да ладно», – подумав Климченко. «Так добре, що й дурень не повірить». Вголос, намагаючись говорити спокійно, він мовив. «Гаразд, чорт з ним, я згоден». «А це розмова, віншую». Чернов вийшов за стола і потиснув його руку вище ліктя. «Давно б так. Ну, звісно ж, який сенс помирати за якийсь там паперовий принцип. Правда? Значить так. Із задоволенням, як від завершення нелегкої справи, він потер руки. Значить так. По російському звичаю обмиємо цю справу. Як-не-як людей вже від гибелі рятуємо. Це, брат, не зрада. Це доблесть». Пружисто присівши на добрих з високими задниками чоботях, він отсунув довгий до підлоги обрус ковдру і витягнув з-під столу жовту на зразок чемодана скриньку. Класнув замок, відчинилося вічко, і в скринці тьмяно блиснула шийка пляшок. Якісь пакунки в блискотливім целофані, бляшанки консервів. Чітким, видно, завченим рухом Чернов поставив на стіл дві алюмінієві чарочки. Побіч під сумкою лежав іменний список взвода автоматників. У Климченка розширилися зіниці. Коли він побачив те, всередині все стиснулося і похолоділо. М'язи на його ослаблім тілі напружилися. Всього 2-3 кроки відділяли його від папірця, який зараз міг круто змінити його долю. Те, що трапилося тепер, було так незвичайно, що аж не вірилося. Навмисно це чи дурості? Напружено спробував вирішити лейтенант. Шалений свій позирк він перевів у
і поставив її на стіл. На обрусі ковдрі вже лежали невеличкі бляшанки паштету, пачка галет, загорнений у целофан шматок ковбаси, до цього долучилася ще й пляшка. Чернов, одначе, все це мацав у скринці. Здається, він і не тямив, що робилося в душі полоненого. Помилка чи провокація свердлила лейтенанту голову питання. Якийсь незримий, але дуже наполегливий радник увесь час турчав. «Давай, хучій, хучій! Ну що ж ти? Зараз, зараз!» Хлинченко зручніше поставив біля табуретки свої ноги, трохи схилився, щоб спритніше можна було скочити. Однією рукою він надумав скинути сумку, другою – схопити список. Чернов тим часом виклав на стіл дві солдатські виделки, склепані заодно з ложками, і знову запустив руку в скриньку. Климченко ще ближче підібрав на підлозі ноги, зігнувся всім тілом і скочив. Правою він досить спритно відкинув у бік сумку, ліва ж, скинувши ковбасу, вхопила цей шматок паперу. Чернов нетямуще скинув голову і чомусь перш ніж ринутися на нього, цопнув пляшку, яка котилася зі столу. А Климченко відскочив на крок назад і, рванувши грубні дверці, пхнув до вогню папірець. Разом з полум'ям, яке відразу схопилося в грубці, в ньому спалахнула радість. Але в цей час іззаду, з якоюсь істеричною веселістю і незрозумілою байдужістю до його вчинку, зареготав, аж затрясся Чернов. Чогось не розуміючи, але вже відчувши біду, Климченко вернувся назад. Він ще не заметикував, що сталося. Як Чернов раптово обірвав сміх, обличчя його враз одервіло, він сунув руку в кишеню штанів і майже перед лейтенантовим обличчям мотнув у повітря аркушем паперу. Бачив, той самий його список, виявляється, застався у ворога. У Климченка щось обірвалося всередині. «Так ось ти я! Кого ти надумав обдурити? Кого?» Уп'явшись у нього позирком, Чернов акуратно запхнув папірець у нагрудну кишеню, ретельно защебнув гудзик і зробив крок до полоненого. У ворожих розширених очах палахнула і згасла нелюдська злість. Пекельний удар у ліву щелепу, у праву удар у підборіддя, здається, хруснула щелепа. Дзвін, тріск у вухах, яскравий сніп з очей. Климченко відкинувся до стіни і, марно намагаючись затулитися руками, хутко сповзав на підлогу. Тіло саме, без його болі, намагалося стиснутися в якнайменшу, якнайтугішу грудку, щоб як-небудь витримати страшенні удари в голову, в обличчя, в живіт, у груди. Чернов бив люто й мовчки, як можна бити лише за особисту кривду, за власні невдачі, за непоправне зло в житті, згонив усе на одному. Незабаром у лейтенанта затяло дихання, і він захлинувся чорною болючою каламуттю. Він знов отямився, як і там у траншеї від нестерпної стужі. Пам'ять його з досконалою чіткістю відновила останні хвилини свідомості. Цього разу він добре розумів, що з ним сталося. Тільки не знав, скільки минуло часу і де він. Навколо було темно, але коли він повернувся неймовірним зусиллям усього болючого, побитого тіла, то побачив збіч от себе віконце, невеличкі світлуваті квадратики розміром ледве не з коробку від сірників. Він оперся руками об підлогу, долоні відчули турпате залізо обшивки, і тоді він здогадався, що лежить у машині. Тіло його так трусило від холоду, що він ледь володів ним, лише іноді якось долаючи чергу суцільних болісних держаків. Але холод між тим і освіжав, не давав розслабитись, напружував усі м'язи. Климченко сів, зіщулився.
і доблесть дурню дубовий. Картав себе Климченко, притиснувши до грудей коліна і лікті, і все не в змозі вгамувати дрижаки. Обличчя його було суцільною раною, хиталися під язиком кутні зуби, і ліве око ледь розплющувалося, так запливло пухлиною, а ще боліла щелепа під вухом, до неї не можна було доторкнутися. Попрацював кулачний майстер, землячок проклятий. З ненавистю згадав він Чернова. Хай би вже німець, не так би кривди було. А то ж свій, і з вигляду людина як людина, а як під'їхав, як м'яко стелив, ледь навіть коньяку не випили. Ось тобі і співвітчизник. І хто він, цей Чернов? Видно, справді кимсь був там у нас, але подлюга. І тут став чином, надяг офіцерський мундир, кривавить морди своїм. Хоч таке, звісно, німці оцінять. Їм це треба. Навколо панувала сонна глуха тиша. Десь збоку, мабуть, на дорозі профуркала машина, тепер нас передової донеслося кілька далеких буркотливих кулеметних черг. Але дивна річ, у цій тиші не було спокою. Вона здавалася сповненою жахами потвор, які лише дочасно затаїлися, зникли, наладналися до нового, ще жахливішого. Навчений усім, що недавно з ним сталося, лейтенант чекав уже найгіршого кінця, підготував себе до нього і хотів лише, щоб він настав хутчий і без великих страждань. А скільки разів на війні минала його погибель? Навіть тоді, коли надії на життя вже не було, це спроквола привчило його до підсвідомої думки, що найжахливіше омине, що він уціліє. Взагалі це допомагало, він перестав особливо берегти себе, більше дбав про людей і про справу, і смерть обходила його. Так було у кожній сутичці, у кожній найбезнадійнішій ситуації, але ось, здається, спіткала кислява його і вчепилася міцно. Опанований дрижаками напливом сумних клейких, мов смола думок, він не зразу звернув увагу на нові звуки, що народилися в дрімливій тиші ночі. Спершу йому здалося, що ця розмова десь там, на дорозі. Затим він відчув у ній щось дуже знайоме, своє, не німецьке. Це одразу стривожило Климченко. Витяг шию, слухався, здалося, ніби десь далеко-далеко говорить радіо. Так колись до війни було в їх таборах, коли під вихідний він червоноармієць кулеметної роти стояв вартовим на найдальшому посту в складі ПММ. Примітка ПММ – паливно-мастильні матеріали. А в столові крутили кіно. Далекі, ледве донесені вночі звуки людської говірки пробивалися в кузов машини. Климченко затаїв дихання, щосили вслухався, і незабаром від того, що почув, його пронизав жах. Далеко на передовій говорив динамік. Спираючись на вихолене залізо підлоги, Климченко ринувся до дверей. Тупий широкий біль в боку відразу змусив його скривитися, затяти дихання, але він дотягнувся до тьмяної щілини в порозі і завмер. Динамік звучав змінливою гучністю, то затухаючи, то раптом виразно доносячи слова. Що вони були російськими, лейтенант не сумнівався, хоч спочатку не зрозумів сенсу жодного. Він знов затяв дихання і тоді почув. Слабо, кволо, але все ж непоправно виразно. Червоноармієць Круглов, молодший сержант Агапітін, єфрейтор Тьомушкін. Вони перелічували його автоматників. Він схопився на колінах, витягнувши над головою руки, грюкнув ними в двері, залізо гучно бухнуло.
Від натуги з потилиці знову пішла кров, але Климченкові вже не шкода було життя. Перед найбільшою несправедливістю у жахливій судорозі зайшлося його серце. «Відчиніть! Відчиніть!» Не спиняючи стукоту, він почув, ніби хтось з'явився там, з надвору. Тоді він загрюкав і закричав міцніше, безладне, задишливе, образливе, і вмить ослабілий з неможеності почув: «Шісен будем робіт!» «Ага, Шісен, чорт з вами, стріляйте, стріляйте, гади!» Ззовні заворушилися, стишно загомоніли, певно радилися. Динамік у далечі все б звучав, але задиханий Климченко в короткі зупинки своєї боротьби не міг розібрати нічого. Так міцно стухало в грудях серце і била в скронях кров. Він лише почув постріли там, на передовій, у відповідь на пропаганду довгі і короткі черги Дегтярьова. Це підбадьорило його, окрилило, і він загрюкав міцніше: «Сволота, гади, що робите? Відчиніть! Не маєте права, давай Чернова сюди!» Він і сам розумів, що ці слова його марні, що про яке там право можна говорити з цими людоїдами. Але він прагнув протестувати, бо не міг зробити нічого іншого. І він бив і бив кулаком, бив здоровим стегном, коліньми. Надзвичайне душевне напруження з якогось запасу надало йому сили. Часом з надвору злісно гиркали німці, певно, вартові. Він чекав, і чорт їх бери, готовий був прийняти їх чергу крізь двері. Це його не спиняло. Вся його істота бунтувала, протестувала, змагалася. Скільки минуло часу в тій боротьбі, він не завважив. Врешті-решт він знесилів. Крик його став хриплий і кволий. Кулаки до крові розбилися об залізо дверей і опухли. Він не помітив, як у його бутці кузові розвидніло. Сіра мла розступилася, і на підлогу з віконця лягла пряма несміливого ранішнього світла, яскравіше заблищала під дверима щілина. Він усе бив і не чув, як задвірок оживав гомінкою нових людей. Навколо затопотіли кроки, звідкилясь приїхали і зупинилася машина, і ось біля його вуха класнув замок засувка. Це було несподівано, двері розчинилися, і він ледве не вивалився з кузова. Тоді він заспокоївся, затих. На дворі був задумливий вологий ранок, стигло в тумані голе віття вільшин, кудись на корм пронеслася зграйка горобців. У дверях стояли і гляділи на нього двоє німців. Один у касці з автоматом у поперек грудей, другий просто волосий в мундирчику без шинелі. За ними при цієї ж машини ще товпилися по-різному вдягнені і різні за віком німці, які однаково стихши з цікавістю на обличчях, мов, на яке диво дивилися на нього. Але він не бачив нікого. Його позирк лише метлянувся по цій ж ворожій людській мішанині і спинився на мовчазній постаті Чернова, трохи не схожий на вчорашнього. Холодний, стриманий у високому офіцерському кашкеті та підперезаній в шинелі, він стояв віддалі, біля входу в землянку, і мерзлякувато, засунувши руки в кишені, позирав на нього. Поряд приступали з ноги на ногу ще два офіцери. Той вчорашній, високий, в обшитих шкірою бриджах, і низенький, вертлявий чоловічок з чорним коміром шинелі та в пілотці. Климченко все це вхопив одним позирком. Мовчазна пауза тривала не більше, ніж 2-3 секунди. Зразу ж він скочив з дверей і кинувся до Чернова. Зрозуміло, його схопили за руки, заламали їх за спину, скрутили, шарпонули. Він
і два рази витяг його по правій і по лівій щоці. Лейтенант рванувся, закричав, але його міцно тримали. Тоді спомутнілим від безсилля розумом він скинув ногою і ледве не зацідив у живіт Чернова. Той ухилився. «Абшнайден кнопфе!» – кинув він комусь із солдат і відійшов на 3 кроки назад. Двоє з тих, що з недоброю цікавістю спостерігали все це, підскочили до нього. Один, рудий, у синьому комбінезоні, клацнув чималим розкладним ножем із боку, щоб застерегтися від ніг, шарпнув його за штани. Другий обіруч обхопив його ноги. Лемченко спочатку не зрозумів, що вони задумали. Сіпався, тільки дарма. Той у комбінезоні рванув брезентовий ремінець його штанів. Після на землю один за одним посипалися гудзики, відлетів вирваний з нитками гачок. «Покидь, гади, що ви робите? Вбийте відразу, ти, сволото!» – закричав він Чернову. «Стріляй, хучій, ну!» Чернов кисло посміхнувся, скоса глипнув на офіцерів, що стояли біля входу в землянку, і сказав крізь зуби так, що почути і зрозуміти його міг, видно, один лише полонений. «Це для тебе завелика розкіш, ти ще згадаєш мене». І повернувшись назад до землянки, щось заговорив до офіцерів. Високий бундючно ворухнув густими білими бровами. Низенький же, явно заінтригований, підійшов ближче, і певний час Чернов щось тлумачив їм. Солдати здаля вслуховувалися в їх гомінку. Врешті високий сказав «Яволь», а низький злорадно зареготав. «О, зергун, гершвар, рускапут!» По якійсь команді ті, що тримали його, пустили. Безсило скриготнувши зубами, Климченко змушений був обіруч ухопити свою одежу і тримати так, щоб уникнути сорому. Навколо реготали і ржали 10-1.5 німців. Нарешті Чернов дійшов від офіцерів ближче до пряжки, пересунув на ремені тверду кобуру армійського вальтера і ривком розстебнув його. Збоку до Климченка підступив солдат, той, що тримав за руки. Другий, роздягнений, бігом кинувся кудись. За півхвилини, на ходу вдягаючи шинелю, він повернувся з гвинтівкою. Климченка штовхнули в спину і кудись погнали. Кінець. Вкотре вже за цю добу всевладною тугою охоплювала його ця понура думка. І вкотре вона все не справжувалась. Але ось, здається, таки заб'ють. Він подумав тоді, що вони зроблять це десь в Рівчаку, далі від людей і цих машин. Однак троє ворогів вивели його на вчорашню стежку і пішли туди, звідки вчора його привели. Чернов ішов у 5 кроках попереду, весь час мовчав і не озирався. Ззаду, про щось перемовляючись і по черзі потягуючи один недопалок, тупили конвоїри. Закривавленою головою в одній гімнастерці шкандибав полонений, тримаючи руками штани. «Ну і зробила мерзота! Не втечеш і не вдариш! Витко вивчку!» – думав лейтенант про Чернова. У голові його хмільно кружилося, бинт зовсім сповз із лоба і тримався лише за вухом. Гімнастерка на плечах була вся запорскана кров'ю. Ордена на грудях уже не було, видно, вчора викрутили в землянці. По схилі рову повзло клоччя туману, низько нависло матово-срібне небо, було вогко. До розгарячілого тіла знову почали чіплятися дрижаки. І Климченко жадав, аби хутчішого, хоч би якого кінця. Все тим же вчорашнім шляхом його повели на передову. Що їм ще треба? Що вони задумали, сволота? Міцніше за біль і холод допікало питання. З розпачливою ненавистю.
Трава волужила чоботи, навколо в сірому туманистому мареві лежала холодна весняна земля. Чорні смуги оранки, сірі пониклі клини, світлими підпалинах латками корбану рісніли стернища біля заболочень. Не спинаючись, перейшли в низину. Чорнов мовчав. Тільки лупав з-під козирка по боках, чути стали близькі постріли, автоматні гвинтівкові. Але вони скоріше свідчили про затишшя на передовій, ніж нагадували бій. Бою не було. Непевна тиша хмурною невідомістю перегнічувала лейтенанта, але через те, що він наближався до своїх, трохи легшало на душі і чомусь гадалося, що ближче, то більше сили надасться йому, хоч знав він, допомогти тут йому ніхто вже не зуміє. Вчорашньою стежинкою вони дійшли до початку траншеї, що, звиваючись по схилу, вела на висоту. Чернов зіскочив у її тут невелику глибину і хутко пішов, по-давнішому зиркаючи по боках. Спереду бухало, все ближче. Вгорі з тугим дзиканням, завмираючи вдалечінь, приносилися кулі. Але це були наші постріли, наші кулі, і вони несподіваною ласкавістю віддавалися в серці полоненого. Невдовзі Чернов наздогнав групу солдат з піднятими комірами і натягнутими на вуха шапками. Вони шанобливо притиснулися спинами до стіни, пропускаючи вперед офіцера. В руках усіх були плоскі алюмінієві казанки, видно зі сніданком. На Климченка дихнуло пахом кави, давній напівзабутий пах від раптового відчуття голоду аж помутніло в очах. Під затятими поглядами притихлих солдат він похитнувся. Руки його, як і досі, тримали штани, темно-сині діагоналеве гальфе дісталось йому після їх останнього ротного. Траншея велася по схилу і все далі й далі лізла на висоту. Чернов, підтримуючи кашкета за козирок, почав потроху перегинатись. Десь уже зовсім близько був передній край. Климченко гнути голови не хотів. Рази два виглянув понад бруствором, але хтось із конвоїрів ззаду прикрикнув, і Чернов озирнувся. «Ану нижче», – суворо сказав він, і Климченко позлорадів у душі з цих клопотів про його безпеку. Водночас його нерозуміння від незвичайності наміру цього ката все зростав. Він як не намагався, не міг утямити, що з ним надумали зробити. Може, ще агітувати примусять? Так я їм поагітую, згадають собаки. Але агітувати йому не довелося. Минаючи здивованих його появою, от білих з ночі, іноді ще сонних німців, що сиділи в застелених соломою стрілкових окопах, вони дійшли по траншеї до самої виспи, ледве не в те саме місце, куди він так невдало увірвався вчора. Десь зовсім близько, певно в тому ж рові, була його рота. Від перечуття цієї її близькості у Климченка теплом наповнилося нутро. Йому стало надзвичайно шкода своїх таких усе ж недосяжно далеких хлопців. Тепер для нього було найбільшим щастям хоч би один день побути з ними, сходити хоч би ще в одну атаку. Він би не лаяв тепер трошки нерозторопного, вайлуватого, але по суті непоганого голоногу. Забувся б на всі свої кривди народного. Він ладен був би тепер іти з ними в будь-який бій, у саме пекло, якби лише опинитися там. Але це незабутня вже мрія. Вони підійшли до кулеметного окопчика в траншеї, який, видно, нижче за інших спускався до рову. На тупітих ніг з окопчика озирнувся молодий кулеметник, невеликий білявий хлопчина в довгій забрудненій глиною шинелі. Чернов щось сказав йому, кулеметник, не відходячи від свого МГ, на бруствері зі стрічкою приймачі, здивованим позирком глипнув на Климченка.
і у Климченка стиснулося все всередині. Він відчував, що зараз вирішиться для нього все. Нарешті той, кого тут чекали, прийшов. Це був товстезний із заспаною неголеною мордою офіцер. Мабуть, якийсь гауптман. Нахабно і невдоволено блимаючи червонуватими очима, він вислухав пояснення Чернова, буркнув своє яволь і хрипувато щось наказав солдатам. Ті передали наказ по траншеї. Чернов ляснув себе знятою з однієї руки рукавичкою і відступив у бік. «Ну, іди», затіявши явно недобре, кинув він Климченкові. Лейтенант зрозумів, що той найостанніший час настав і був готовий як слід зустріти його. Але він не зрозумів свого ката. «Куди?» «Туди, до своїх. Ти ж хотів, здається». «Як до своїх?» «А просто. Вилазь і тупай. Ну що, злякався? Може, не хочеш? Назад повернешся?» Що він задумав? Страшний, незрозумілий, підступний цей чоловік-звір. Що він іще підготував? Смерть? Це ясно, але чому так? Ну що ж, хай, може навіть краще так, на полі бою, перед очима своїх, хай. Лейтенант ступив мимо Чернова, який стояв зі стиснутими щелепами, і широко роздутими ніздрями і грудьми пхнувся на бруствер. Але траншея була тут глибок, а руки мали тримати штани. Він зірвався, садонувшись об брівку обличчям. Це було ганебно. Ззаду, затаївши цікавість, стояли німці, сопли, кирхали, топотіли чоботами. Всі позирали на нього, і він на мить безпорадно розгубився. Тоді той молодий кулеметник, чий окіпчик вони зайняли, клацнув пряжкою свого ременя і, скинувши його з довгої шинелі, подав Климченкові. Страждаючи від сорому і приниження, лейтенант навіть не зирнув на нього, машинально підтягнув і туго підперзав штани. Після напруживши кожний м'яз, зіскочив грудьми на бруствер і виліз із траншеї. «Зандер, привіт там колегам!» Якось напівжартома кинув йому наостанку Чернов. Але Климченко навіть не почув його. Навколо розлігся широкий притуманений простір, поля, зовсім близький рів, крутуватий схил з полеглою стернею і далечінь під саме небо з рідкими по рівчаках плямами снігу. Це передсмертне привілля нестримною печаллю різануло його серце. Він не міг ні зрозуміти, ні відчути навіть звідки, чи з цього сірого, сумовитого, але такого до болю вільного простору, чи, може, з самої його змученої душі, але раптом гримнув у почуттях якийсь дивовижний гімн вічному, великому, навіть святому, перед чим людина і всі її клопоти стали безмежно нікчемними. В якусь коротеньку мить Климченко відчув себе мурашкою і володарем одночасно. Буцімто з порога вічності на секунду зирнула в його обличчя велика непізнана в житті сутність буття. На кілька коротеньких секунд, втративши відчування себе, ніби розчинившись у небутті, він піднісся над цим простором, великою скривавленою землею, над траншеєю, ровом і навіть власною хуткою загибеллю. Правда, коротенький позирк назад миттю звалив його до землі, до своєї гибелі, і він, рахуючи останні хвильки, зійшов з бруствера. Тоді марудно вже з реальним відчуванням земного, прощаючись з життям, пішов от траншею в поле, туди вниз до рову, чекаючи всім тілом черги чи, може, залпу, і відаючи, що все скінчиться просто. Смерть дуже проста річ. На війні він переконався в цьому.
застрибала за вітром. «Ну, стріляйте, стріляйте ж, гади! Де ж постріли?» Пострілів утім не було. Тоді він спинився, почекав, озирнувся, скрізь по всій траншеї над бруствером стирчали, ворушились каски, стволи гвинтівок, тонкі дула автоматів. Мабуть, те, що він спинився, не входило в їх наміри. І кілька голосів закричали: «Рус, шнель! Дом, дом, шнель!» І сміх, хрипкий солдатський регі. «Що ж вони не стріляють? Чому не б'ють? Чого не чекають?» Здивування спроквола почало переростати в тривогу, яку вже не могла заглушити і безнадійна самота гибелі. Стривожений він відчув, що це не так собі, що цей Чернов Шварц щось надумав, чи не гірше за саму смерть. Але що? Збуджений, збентежений, він тепер не міг утямити цього. Він тільки відчув небезпеку ззаду. Все далі відходив од неї і все наддавав ходи. Водночас він був твердо переконаний, що з цього клина вони не випустять його. Може, мінне поле, може, та гармата бахкалка, і він ішов. Ось уже вчорашня доріжка з Чорнобилем у канавках, побіч розпластане тіло в шинелі, хтось їхній. Але Климченко навіть не зирнув, неподалік другий, в розметляним на спині, мотлохом речмішка, це ж Прошин. Климченко все швидше прямував униз, униз до рову, весь напружуючись кожним нервом і чекаючи. Але вони там на висоті мовчали. Тільки прориваючись під вітер, його наздоганяли уривки, гомінки, регіт, і всю істоту лейтенанта проймало здивування. Чому так? Невже Чернов цей наш? Ця думка остаточно збентежила його. Нарешті він одійшов настільки, що забити його з перших пострілів стало б уже не так легко. Він знову зирнувся. Ні, за ним не бігли. Ніякого віроломства ззаду не було видно, і тоді всю його істоту охопила надія жити, жити, жити. Він ринув, що було сили, вітер прухкіше штурхонув у груди, але він зігнувся, рвонувся вперед, ледве не полетівши з торчма, помчався згори донизу полем. Хистко, невпевненою від слабості, майже не володіючи тілом, і все ж його душа якось підсвідомо сама по собі, мов якогось оправдання, мов правди, мов нагороди за непевність, чекала ззаду пострілів. Та пострілів не було, жодного, ні звідки. Висота завмерла, стаїлася стихло. Тоді його пройняв раптовий, неусвідомлений ще у своїй причинності жах. Він хитнувся, ослаблі ноги не відразу стримали його. Неясним божевільним позирком лейтенант глянув униз, де вже так близько був порятунок, і спинився. По всьому березі рову, з усіх вибоїн, з усіх окопчиків, рівчаків стирчали каски, шапки, настовбурчені коміри автоматників. Він ще не бачив ні їх облич, ні поглядів. Було ще задалеко. Але щось страшне під свідомою силою раптом передалося йому. Він раптом і дуже виразно, як може бути лише за секунду до смерті, зрозумів, що всім тут він ворог. Це відкриття перуном ударило його, щось у ньому раз спорохніло. Ноги самі кинулися в бік, він, не знаючи і не розуміючи, як і що трапилося, і що робити, оббіг по стерні кривулину, безвихідну замкнену петлю, ще раз побачив мовчазну висоту, і тоді остаточно зрозумів, що з ним сталося. Зрозумівши, опустив руки, голова його сама впала на груди, і він, хитаючись від вітру, потихо почували у ріву. Климченко ні разу не підвів голови, щоб зирнути, де зійти на обрив. Але якесь безконтрольне відчуття вивело його до промойни рівчака в березі рову. Там він побачив чиїсь руки на свіжо накопаній землі, порожні закоптілі гільзи,
розсипані в сухій траві, шматок газети, прибитий вітром у Чорнобиль. Дійшовши до обриву, він боком, щоб не звалитися, ступив у нього, стримуючи себе на ногах. Зійшов униз, поруч були люди, але він не бачив їх. Вони всі мовчали, з-під їх чобіт сипалося і незвичайно шумко трохтіла жерства. Ненароком якось його позирк натрапив на валянки з рудими старими підпаленими, і він підняв голову. Навпроти стояв орловець. Страшне чорне від щетини обличчя ротного, на якому стягнуті бровами недобре горіли очі, не здивувало його і не сполохало. Лейтенант знімілий байдуже зирнув у їх гнівну глибину. Він не здивувався також, коли в наступну мить з болючим дзвоном у вусі полетів на землю. Він тільки захлинувся від кривди, і ніби затравлений, загнаний вовк зараз же схопився і вгатив по вуху ротного. Затим у нього все одразу пропало. І кривда, і злість, зосталося лише давніше відчуття біди, яка так несправедливо обвалилася на нього і скинуто, яку вже не було можливості. Він мовчки чекав за цим ударом наступного, міцнішого, або, може, пострілу, спину, груди. Ззаду і по боках стояли бійці. Хтось із них крикнув щось образливе, і інші підхопили. «Зрадник! Запроданець німецький! Прийшов за рештою!» Климченко чекав ці вигуки і розумів їх. Оправдуватись, однак, не було слів. Щось назавжди затяглося в його душі, і не було сили боротися з найбільшою такою несправедливістю. Уперше у короткому просвітленні свідомості мелькнув зрозумілий тепер до дрібниць намір Шварца Чернова. І лейтенант з новою силою відчув, що справді смерть тепер для нього розкіш. Але чому мовчить, не б'є і не стріляє в нього орловець? Чого він чекає, скам'яніло втупившись у нього? Лейтенант підвів очі і, зустрівшись з його позирком, раптом несподівано для себе побачив у ньому майже розгубленість. Здалося, ротний про все вже здогадався, прочитав на скривавленому обличчі лейтенанта його страшенну біду. В душу Климченка відразу хлинула образа. На миті він відчув себе таким вартим жалю невдахою, що не втримався і на момент згубив усі сили. Він ослабіло осів на землю, затиснув між колін обличчя і видавив із себе нелюдський розпачливий зойк. Навколо гнівно гуділи бійці. «Тихо!» – перекриваючи гомону, раптом заволав орловець. «Мовчати! Коли ні диявола не розумієте!» Тоді люди, ніби щось відчувши, хутко затихли. Климченко почав лаянку і погрози, але вже скеровані німцем. Від розпачу він затаїв дихання поблизу від себе, почув знайомий, таки по-доброму розважливий голос. «Голоноги, що ж тепер поробиш? Терпи як-небудь!» Ці помірковані розважливі слова старого чоловіка, з яким у лейтенанта було стільки різного і кепського, і доброго, якось несподівано, ніби поставили в нім щось зрушене, збите на місце. Може, в них відбився той завсідний, трудний голонога, з яким чимало позмагався Климченко. Неперебірливий, терпеливий, податливий лейтенант внутрішньо рванувся в протесті проти цього як-небудь. Він не хотів як-небудь, він хотів бути або як досі для них, або ніяк. Протест цей охопив його, переміг усі інші почуття. Лейтенант з новою силою, наданою йому злістю, скинув голову. Жадання довести свою невинуватість справою спалахнуло в нім. Це був вихід. Климченко жваво скочив, кинувся до згорбленого пом'ятій шинелі голоноги і шарпонув за дуло його автомат. «Дай!» Голонога сіпонув плечем, незрозуміло моргнув.
Лише за момент хтось вилаявся, і затим над ровом здійнявся пронизливий молодий голос телефоніста Капустіна. «Сволота! Це все вони, сволота!» Якось приховано Климченко все ж чекав співчуття, навіть прагнув його, сам собі не зізнаючись у цьому. Гаряча, що відпружувала хвиля, обдала лейтенанта з голови до ніг, і він раптом відчув, що жив, що воскрес, а ззаду по мерзлій землі вже затупотіли ноги. Виходить, його не покинули. Повірили? Це повертало його до життя. Тепер були тільки німці. Був проклятий Шварц Чернов, і все в Климченкові розгонисто минуло туди до помсти або смерть. Тільки так само раптом усе і переінакшилося. «Відставити! Всі стій! Назад!» Ривнув ззаду голос Орловця, вже майже вишикуваний на бігу, ланцюг здригнувся. «Климченко назад! Усі назад! Бігом!» «Що це? Що це? Чому так? Навіщо раптом знову?» З усієї сили запротестувало в нім, але за кілька останніх секунд він устиг уже стати часткою цілого, як і всі, і мусив слухатись цієї команди. І він упав. Німці ще не стріляли, рота також. Але зладжений біг десятка людей, що кинулися за ним, уже спинився. Дехто попадав, а дехто поплентався назад у рів, з берега якого волав Орловець. Тоді, знову віддавшися примливо тривожному в душі, Климченко підвівся і, волочучи за чіплянку автомат, пішов полем униз. Автоматники добігали до рову і по одному зникали за обривом. Климченко, знову знесилений, понурий, запалим серцем, дійшов до берега, де був ротний, і відразу побачив його вже внизу, біля струмка, і з ним ще когось у білому кожусі з пістолетом в опущеній руці. Обидва вони сторожко дивились вгору на нього. Майже фізично відчуваючи ворожість їхньої мовчазності, Клинченко марудно пішов з обриву, знесилений, розтривожений. Вони підперезані гімнастерці, без шапки, зі плутаним вітром полоссям. Він тут особливо гостро відчув свою приниженість і свою біду. І все ж це було ще не найгірше. Найгірше сталося, певно, коли на середині обриву він упізнав у людині з пістолетом капітана Петухова, офіцера зі штабу полку, мов укопаний, розривши під борами глину, лейтенант спинився. «Підеш під трибунал», – хмуро сказав Петухов. «Завіщо?» – тихо про себе спитав він когось, хто не міг відповісти йому, і вигукнув гучніше. «Завіщо?» Але знову йому ніхто не відповів. Ні Петухов, ні ротний Орловець, який, стявши кощаві надбрів'я, похмуро дивився в бік, ні автоматники, що повставали на обриві скрізь по всьому схилі і напружено стежили за ним. Тоді він здригнувся, зрозумівши, що пастка за ним назавжди зачинилася. «Завіщо? Завіщо?» – закричав він, ледь тримаючись на голому стрімковому обриві. «Завіщо, капітане, скажіть?» «Гаразд, Климченко, розберуть», – незлісно сказав Орловець. Зробив крок назустріч, але зразу ж повернувся назад і став від Петухова збоку. «Розберуться». Він уже знав, як це часом розбиралися. До того він побачив, як Петухов, трохи піднявши пістолет, зняв запобіжник. Климченко поволі опустив руки, автомат на чіплянці стукнувся об землю, і лейтенант вперше усвідомив його вагу. В той час, мабуть, також уперше, він виразно відчув, що надії всі обірвалися і що назавжди все скінчено. «Ти переміг, виродку», – сказав він, бачачи перед собою загадково крижані очі Шварца Чернова. Мовлено це було зовсім тихо, але в тій тиші, що запанувала в рові, його почули. І Петухов крикнув гучніше, нетерпляче і загрозливо: «Взяти його!»
Один опустився на коліна, другий стояв, широко відставивши в бік ногу. Климченко трохи знав їх. Колись у дворищах вони разом відбивали німецьку атаку, рятували штаб полку і полковий стяг, який тоді ледве не потрапив до німців. По страдницьких виразах кирпатих облич було помітно, що хлопцям дуже неприємно встрявати в усю цю справу. До того ж, видно, вони побоювались його. «Стій, хлопці!» – м'якше сказав Климченко. З якогось недавнього часу він почав спокійнішати, і що далі, то все виразніше розумів, що відбувається і що треба робити. Це надало йому впевненості та душевної злагодженості, здатності через силу перемогти щось непереможне в собі. Але в цей час Петухов ще щось крикнув бійцям і, тримаючи напоготові пістолет, хутким кроком пішов до обриву. За ним ступив Орловець. «Стривайте, ви що? У мене о 9:00 атака. Ви враховуєте це чи ні?» Петухов не зирнув на ротного. «Трибунал усе врахує», – загрозливо прозвучало у тривожній тиші рову, і в грудях у Климченка щось безнадійно занило. На хвилину в ньому блиснула і згасла мимовільна вдячність ротному. Але зразу ж з'явилася думка «не треба, не впрошуй, марно». Петухов доліз до крайнього бійця із запеклою суворістю, на м'ясистому обличчі штовхнув його в шию. Хлопець упав на коліна, підвівся і поліз вище. І в той час Климченко надзвичайно загостреним розумінням відчув справжній, неминучий, великий кінець. Щоб не роздумати, не дати собі ослабнути чомусь, як йому здалося, конче ясному і єдиноможливому, він перехопив рукою автомат і його ніби спеціально скошеним для того дульним зрізом ткнув себе в груди. «Стій! З глузду з'їхав чи що?» Хтось із сили рванув його за лікоть. Лейтенант озирнувся. То був Голонога. Тоді в якомусь секундному проясненні Климченко зирнув на себе збоку і збентежився. Насправді, це було вкрай недоречно, навіть огидно забити себе, коли вже тебе не забили німці. Марудно виспіла його, рішучість була зрушена. Але що ж робити, як буде далі? Лейтенант випустив автомат, який тягнув до себе Голонога, і розгублено озирнувся. На схилі рову, тривожно втупившись у нього, стояли бійці. Він так нічого і не вирішив, як раптом десь за ровом гулко вдарило в повітрі раз і другий. У хмарному небі над головами автоматників з тугим шерхотом пройшли снаряди. Крекнувши, вони розірвалися на висоті. За кілька хвилин мала початися атака. Орловець торопко зирнув на годинник в рукаві і рішуче ступив до Петухова. «Ти ось що, годі!» Петухов спантелично озирнувся. «Ви що?» «А нічого, мотай звідси!» «У мене атака!» – хмуро сказав Орловець, і, не чекаючи відповіді, гучно подав команду. «Командири взводів по місцях!» «Ах, так круто повернувся до нього Петухов!» «Покриваєш? Кого покриваєш?» – подумав. «Ти відповіси за це!» «Ну і відповім!» – через плече кинув Орловець. Видно було, він ледве стримував себе, і в інший час не потерпів би такого втручання у справи роти. Але тепер у роті було ЧП, і тут багато в чим він відчував себе зв'язаним. Орловець зирнув на годинник і гучніше підтягнув ремінь на своєму кожусі. Після, ніби тільки заваживши на схилі понуро розгубленого Климченка, з клопіткою суворістю прикрикнув на нього. «Чого став? Ану марш до взводу!» Климченко збентежився ще більше, таким несподіваним здавався йому цей, по суті, такий звичайний наказ. Лейтенант спантеличено зирнув на Орловця, чи до нього той звертається. Але помилки не було. Ротний наказував йому, сказав і пішов.
Лейтенант виліз також по обриву нагору і ліг між бійцями, ще не вірячи, що все обійшлося, що найбільш біда минулася, і перечуваючи попереду трудне, він марудно спокійнішав. Проте часу в нього було обмаль. Командири взводів у ланцюгу подавали вже команди. Тоді він, підвівшись на краю обрива і трохи гучніше,